Український тиждень безпеки дорожнього руху. Для того, щоб привернути увагу населення до важливості дотримань правил дорожнього руху, спільно із управлінням інфраструктури ми сьогодні проводимо спільний захід, присвячений до тижня безпеки дорожнього руху. Сьогодні ми хочемо привернути увагу пішоходів до важливості носіння світловідбивальних елементів. На сьогоднішній день є зміни в законодавстві, які зобов'язують пішоходів носити світловідбивальні елементи. Такі речі роблять пішохода видимим на дорозі і полегшують видимість пішоходів для самих же водіїв. Це значно зменшує ризик потрапляння пішохода у дорожньо-транспортний потік. Сьогодні ми будемо виготовляти із дітьми флікери, світловідбивальні елементи. Ми хочемо показати батькам, що вони доволі доступні і доволі легко виготовляються. Також нами сьогодні є учні загальноосвітньої школи номер 19, які на власному прикладі покажуть, як повинен виглядати пішохід, щоб він почувався безпечно на дорозі. Кожен учень має світловідбивальну жилетку, яку б ми радили носити кожному, хто виходить на проїжджу частину. Я думаю, сьогодні буде цікаво.